Їй майже 90, та її бояться кремезні чоловіки і маленькі діти. В Одесі пенсіонерка тероризує сусідів цілої 16 поверхівки. Вона годинами гатить палицями по батареях, стінах і підлозі. Люди не знають спокою ні вдень, ні вночі, пишуть скарги в поліцію, та ніхто не може дати їй ради. На сусідські війни поїхала Юлія Афанасьєва. Вона стучить таке, вже туди діда пішов. Цей стукіт пані Лілія чує щодня і вдень, і вночі. Це дає про себе знати сусідка баба Галя. Гупає по батареях, стінах, підлозі. Ну так где-то час може стучати. От потолок вот этот упав, тільки зробили ремонт, воно все посипалось. Вона так била стикує, і все упало. Баба Галя для мешканців одеської 16-поверхівки – справжня біда. Жахаються її навіть кремезні чоловіки. Починає на мене кидатися, шипіти. Я успокаюю, держу руками. Що ви робите? Успокойтеся. То я, мужчина, воюю з 90-літньою бабкою. Тобто це ненормально. Але найбільше її бояться діти. 12-річний Денис живе у квартирі стінка в стінку із бабою Галею. У тиші, каже, не минає й дня. Вона все время, коли я ложусь спати, вона все время стучить і кричить. І навіть після 11 стучить. А це та сама баба Галя. Їй 88 років. Зустрічає нас у бойовій готовності. Демонструє знаряддя для мордування сусідів. Ось так я стукаю. Старенька скаржиться, нерви їй роблять сусіди. Вони, мовляв, усі наркомани, варять якесь зілля і хочуть її отруїти. Як тільки варять, я свою життя спасаю. Я мусю. Я 100 разів умирала, 100 разів уже. Ось так я падаю. Бабуся не раз на сусідів нарікала поліції. Та під час перевірки наркоманів серед мешканців будинку не знайшли. В цьому домі раніше судимих в этом подъезде нету, и наркоманов никогда не было. Живут там благополучные все семьи. Сусіди на постійний гуркіт правоохоронцям також писали десятки скарг. За порушення громадського спокою передбачено штраф 255 гривень. Однак у поліції із бабусею зв'язуватися не бажають. Вона вже, як говориться, старий чоловік, і привлечь в возраст такий, це невозможно. Воздействовать на такий возраст, это только надо после того, как ее осмотрит врач. Врач только может осмотреть по обращению родственников. Та родичі від баби Галі відмахнулися, хоча живуть зовсім поруч. Не бажають ані обстежувати, ані доглядати стареньку. Ну, хорошо, моя родственниця. Я за родственницю не відповідаю. Ви не хочете брати відповідальність за цю жінку? Ні. 90 років чоловіку. Вроді би адекватна жінка. Ну, буває іноді, як у пожилих людей. Тож нині мешканці будинку збирають підписи під колективною скаргою до місцевих урядників. Якщо й вони на бабусю не вплинуть, юристи радять звертатися до суду. І вимагати примусового обстеження у психіатра, і якщо потрібно буде, з подальшим лікуванням. Юлія Афанасьєва, Євген Драпенько, програма «Вікна», СТБ.